«Новогодній екотур» дещо не у форматі програми. Ми будемо не просто відпочивати на природі, ми будемо сіяти, а точніше садити добре та вічне ліс. Щороку лісівники України проводять акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Кожен, хто бажає, може взяти участь у садінні лісу. Сьогодні майбутнє лісу у руках журналістів. Ну що, колеги, попрацюємо? А куди ж ми діли? Колеги, хоч і працівники розумової праці, та більшість з них радо відгукуються на заклик посадити діляночку лісу. Є серед журналістів і ті, кого вже можна назвати заслуженими садівниками, і ті, хто лише входить у смак. Трофеїв я, мабуть, привезу гарний настрій і гарні враження. Я так не розраховую на якийсь такий от матеріальний трофей. Мене більш цікавить от власне духовне збагачення в лісі. Це така енергетика дуже сильна. Минулого року я садив ліс в Андрушівському лісництві. І ви знаєте, я запам'ятав цю подію надовго. Висадили там, ну, буквально, я особисто 20 дубків, але от все-таки це якийсь уже такий почин був для мене, що цього року, коли я дізнався, що, ну, є така акція, і журналісти мають садити ліс, я абсолютно не думав, чи варто мені їхати садити ліс, чи не варто мені їхати. Я одразу вирішив, що мені потрібно їхати садити ліс. Не зупинила завзятих ані негожа погода, ані те, що цього разу садити ліс доведеться у зоні, забрудненій радіацією після Чорнобильської катастрофи 86-го року. Ну, це дуже корисна справа. От, і для нас, журналістів, і для працівників лісового господарства, і взагалі для нашого довкілля. І сьогодні я не жалкую, що ми виїжджаємо знову ж таки десантом, журналістським десантом. Можливо, якусь маленьку допомогу надамо району, природі, яка постраждала внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Це свята справа. Якісь там 150 кілометрів, і можна сказати, приїхали. Зустрічає господар базарського лісництва і натхненно розповідає про подвиги, що мають звершити ті, хто наважився у таку погоду виїхати у ліс. Щоб не чекало попереду, а сфотографуватися потрібно одразу ж. Так, про всяк випадок. Дощ, вітер, холоднеча та кілька лісівників зустрічають нас на ділянці. Фахівці дають зрозуміти, робота відповідальна і байдикувати не вийде. Доброго дня всім запрошеним, присутнім, гостям. Значить, сьогодні ми зібралися на території Народицького спецлісгоспу, базарське лісництво на полі номер 3 для створення нових лісів. Значить, як ви бачите, поле це знаходиться майже на радіозабрудненій території, значить, до 15 кюрі, що, в принципі, на таких забрудненнях дозволені і проводяться і роботи, і все остальне. Тобто, якби, якщо ми будемо працювати півдня, ніякої ми шкоди для свого здоров'я не заподіємо. Такої площі у нас більше 40% із 55 495 гектарів загальної площі лісгоспу. За останні 5 років з часу існування Народицького спецлісгоспу, розповідає головний лісничий, було посаджено 900 гектарів лісу. Одночасно відбувається і природнє лісовідновлення – там, де колись були села та сільськогосподарські угіддя. Зовсім недалеко бачимо, як природа поступово гармонізує те, що залишилось від покинутих дворів. На карті це вже ліс. Незабаром так і буде. Повільний, але невпинний поступ флори та фауни зробить свою справу. А ми допоможемо.
8 гектарів довіреної журналістам ділянки – ніщо інше, як колишнє колгоспне поле, яке почало заростати хащами. Його розчистили і підготували до посадки небагато немало 2000 однорічних сіянців берези та сосни. Чому саме ці культури, дізнаємося пізніше, а поки короткі курси і до справи. Допоки журналістів підганяє дощ, знавець стверджує, саме у таку дощову погоду і потрібно садити дерева. Ой, ви знаєте, замечательно, сьогодні йде дощ, от з точки зрення вітер, да, з точки зрення там уюту і тепла не зовсім хорошо, але для лісу це замечательно. Якщо буде дощ, і при тому, що ми так хорошо посадили, значить здесь виросте ліс. І кажеться, що роботу ми зробили не зря, це от вдвойне приємно. У змаганні на вправність, витривалість та майстерність вперед виривається творчий тандем з умовною назвою «Радіогазета». Дали поєднання радіо та преси. Да, да. Віктор, друкованої преси. Віктор Трачук дуже досвідчений вже садівник лісу, і тому у нас поки що такі лідируючі позиції. Всі задні, да. А цей дует не поспішає. Фотограф Леонід Шевчук лише втягується у справу. Каже, не знав, що штука, яку в землю встромляють, мечем називається. Отака штука. Магія чисел. У парі номер 3, що йде третьою доріжкою, відбувається заміна. Журналіст, тобто я, сходить з дистанції, мене заміняє режисер програми. Вдала режисура завжди дає позитивний результат. Фініш на старті! Команда обласного телебачення перемагає в народних змаганнях в садіння лісу. Молодці! Молодці! Що, де наш приз? Я не поняла. Насправді це не просто змагання і не просто акція. Це реалізація серйозного завдання. Це програма біокарбонного фонду, вона надано в нас діє, і лісники працюють над нею. Зокрема, ми вже декілька років займаємося створенням лісових культур, тобто молодих насаджень, які сприяють виділенню більше кисню і зменшенню радіаційного рівня на нашій Житомирщині. На наших умовах це береза, потім йде, більш йдуть хвойні насаджені, але, зокрема, це основна порода береза. На загадку про свої героїчні звершення учасники акції отримують від лісівників подарунки. Хто відра, хто віники, а хто кухонну дошку. Одним словом, те, що у господарстві згодиться. Та головне попереду – виростити березнячок з сосниною. Поки це місце схоже на простору тиху пустелю. Мене немало часу, поки тут все зашумить, затріпотить, зашевелиться. Лише років з 80 ліс стане стиглим. В ньому можна буде і відпочити, і погуляти, і користь з нього мати. Час і відпочити. В лісі хоч і холодно, але перші квіти вже з'явилися. Тож, гайда у ліс. Ліс не простий, а майже чарівний. Погодьтеся, що не всюди і не завжди ліс можна назвати чарівним. Але у Радомишльському лісі цікаво кожної пори. Місце, у якому ми опинилися сьогодні, знайоме всім тутешнім. Тут неймовірно гарно і поки тихо.
Цю рекреацію, тобто зону відпочинку, у народі називають «Три дуби». Кажуть, тут відпочивав сам Богдан Хмельницький зі своїм військом. Дивно, але біля кожного більш-менш кремезного дуба в Україні, за легендою, відпочивав Богдан Хмельницький. Ну, в іншому випадку – Мазепа. О, здається, я вже бачу один дуб. Поруч з такою красою і силою починаєш вірити у легенди. А от всю правду про це місце знають ніхто інші, як лісівники. Це заказник, ботанічний заказник, називається «Окремі дуби Черещаті». Він як пам'ятник історії йде. Ви бачите, досить гарне місце. Ми тут облаштували місце відпочинку. Відпочиваючи це місце, полюбляють особливо влітку, тому що, як бачите, тут змішаний ліс, дуже багато лисяних порід, і тут влітку завжди прохолодно і затишно. Весілля сюди часто приїжджають фотографуватися. Табличка біля велетня дуба промовляє. Окрім як фотографуватися, біля цього дерева більше нічого робити не можна. Воно належить до природно-заповідного фонду України. Можна лише схиляти голову перед його величчю і просити у нього такого ж, як і він, міцного здоров'я. Взагалі було три дуби, зараз залишилося два. Цей і ось учився у нас один за спиною, які є в цьому заказнику, які охороняються як пам'ятка природи. Скажіть, а що сталося з третім? Ну, чи від віку, чи від хвороб. Він всох і впав. Тож, залишилося дві пам'ятки природи, чи, як ви кажете, пам'ятки історії? Я вважаю, що це і пам'ятки історії, і пам'ятки природи, тому що таких дубів дійсно вже мало залишилось на Україні. І я вважаю, що вони повинні бути, щоб люди бачили, які вони є. І вони, мабуть, багато бачили. А чи правдою є те, що тут відпочивав Богдан Хмельницький? Я думаю, що так. Да. Хочеться вірити в те, правда ж? Неподалік менш помітний і менш кремезний ще один віковічний дуб. Літа, комахи та хвороби все разом підточили його стовбур. Але такий уже природній процес. Старе старіє, молоде росте. Навкруги старого дуба життя буяє. Скрізь ще прозоре гілля підліску видно синьо-біло-жовте квіткове шатро. Квітень – саме час цвітіння тендітних весняних квітів. Квіти анемони часто називають підсніжниками, просто тому, що вони білі і до того ж з'являються, як тільки наростане сніг. Серед білих зустрічаються й жовті квіти, які так само пахнуть весною і приваблюють перших збирачів нектару. Друга неофіційна назва цієї місцини – Криничника. Говорить сама за себе. Тут є джерельце з прохолодною, дійсно джерельною і смачною водою. Плескіт води, її вигравання на сонечку, квіти у рівчачку. Зараз казково. А уявіть, як тут буде улітку, коли дуби вкриються зеленою чуприною, обов'язково навідаємо це місце ще раз.